Людям нужна туалетна. Людям потрібен туалетний папір. Ми виходимо та продаємо. Підприємниця Марина торгує пакетами та туалетним папером на речовому ринку. Про те, як реагує на сигнал тривоги, каже: вдома то ми ховаємося, у нас є погріб, а тут ми не маємо куди ховатися. Підприємець Іван говорить, на ринку торгує товарами першої необхідності. Купують фонарики для солдатів, беруть, що беруть, рукавиці деякі беруть такі. Ну так, не дуже, щоб щось брали. Батарейки беруть. Якщо сигнал тривоги, ми ховаємося в висотне здання, там, бетонемо. Товар, на який був найбільший попит, продала чи не відразу, розповідає підприємниця Людмила. Були остаток фонариків, продали і батареїк, все. Все, що у нас було, що зараз брали. Більше у нас нічого такого немає, що зараз має бути ходове. За словами голови Ради профспілки захисту підприємництва міста Хмельницького Надії Кнець, наразі на ринку мало покупців. Більшість підприємців не працює, тому що до нас в таких умовах майже ніхто не звертається із покупців. Підприємці виходять не тому, що в них там просто є робоче місце, а вони мусять щось продавати. Але продавати зараз в даний час немає кому. Де-не-де якісь є потреби у покупців, то вони звертаються персонально до підприємців, їм виходять, відпускають якусь продукцію, але ж такого великого спросу на товари, які продаються на ринку зараз, навіть якщо вони є, то їх нема за що купувати. Минулого року 10 тисяч підприємців речового ринку Хмельницького сплатили 158 мільйонів гривень єдиного податку, розповідає начальник Хмельницького фінансового управління Сергій Ямчук. Михайло Жила, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.